На Свалявщині за добу зареєстровано 35 нових випадків коронавірусу. Тут спостерігається значний ріст захворюваності. Ситуація, яка склалася в нашій громаді, досить невтішною. В даний час у нас майже всі ліжка нашої лікарні заповнені. Багато хворих. В подальшому люди поступають. Штабом з ліквідації запроваджуються різні заходи щодо перевірки самоізоляції, щодо інформаційно-роз'яснювальної роботи. Оскільки у червоній зоні обмежено роботу громадського транспорту, то у Сваляві організували спеціальні рейси. Нами, міською радою, спільно з Мукачевською райдержадміністрацією, прийняті міри щодо введення спецрейсів, які забезпечують довезення працівників, медичних працівників, працівників освіти, комунальних служб і різних служб, які забезпечують життєдіяльність нашої громади. У нас здійснюється щоденно 3 рейси, працівники мають посвідчення, які показують при вході. Поліція контролює щоденно дотримання масочного режиму і так само кількість місць в автобусах. Тому що, як ви знаєте, що дозволено лише сидячі місця, тому комплексно перевіряємо і так само сприяємо тому, щоб люди комфортно добиралися до своїх місць роботи. Поліція щоденно фіксує порушення карантинних обмежень, а щогодини місцевим через гучномовець нагадують про масковий режим, дотримання соціальної дистанції та інші діючі обмеження. У нас щоденно складаються поліцією 15-20 постанов протоколів щодо недотримання масочного режиму. Відповідно здійснюються заходи з упередження, тобто інформують населення, що до нас працює так само на нашій будівлі адміністрації громкоговоритель, який так само інформує громадян про дотримання правил безпеки. Намагаються і попередити нові захворювання, і здійснюють різні превентивні заходи. Здійснюємо локально закриття садочків, шкіл, де виявлені випадки захворюваності. Щоденно засідаємо в штабі, приймаємо рішення і працюємо для того, щоб захворюваність в нашому ОТГ зменшувалася.